вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. Депутати Миколаївської обласної ради проголосували за зміни у бюджеті 2019 року. Першокласники загальноосвітньої школи номер 51 отримали набори «Лего». 42 депутати з 46 проголосували за внесення змін до бюджету Миколаївської області на 2019 рік. Про це йшлося на 30-й позачерговій сесії обласної ради. Під час засідання позафракційний депутат Федір Барна запропонував внести на голосування питання про виділення 3 мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Своє прохання мотивував тим, що у бюджеті утворився залишок – більше 17 мільйонів. Я прошу вас підтримати пропозицію, мою я вносив, виділити на міжнародному аеропорту Миколаїв із цієї суми 3 мільйони для закупівлі обладнання, яке важливо забезпечення безпеки польотів, яке є критичним для підприємства, яке стоїть в зауваженнях Державної служби перевірки сертифікаційній. Я прошу підтримати 3 мільйони, це невелика сума приємців, що ми вже вклали в аеропорт, і не хотілося б, щоб за цю маленьку суму ми поставили під загрозу втрату сертифікату безпеки. Кілька депутатів висловили свою думку. Представник партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Олабін закликав колег підтримати пропозицію Федора Барни. Якщо дійсно стоїть під загрозою сертифікат безпеки, він виходить роками. Повірте, наш аеропорт перетвориться на купу металу і в завощену асфальтовану територію. Якщо ми не виділимо гроші, якщо це дійсно критичне питання, тому я прошу підтримати, якщо так воно і є, саме пропозицію Барни, і зробити добро громаді і аеропорту. Іншої думки – депутат від партії «Європейська солідарність» Михайло Талпа. Сьогодні ніхто не говорить про те, що нам байдуже, що буде з аеропортом. Ми всі зацікавлені в тому, щоб це підприємство працювало, щоб люди отримували заробітні плати, щоб воно було прибуткове. Але я хочу сказати, на сьогоднішній день, на цю хвилину, ми не чули позицію обласної державної адміністрації з цього питання. Ми з ними про це не обговорювали. І я вважаю, це буде неправильно, якщо голова обласної державної адміністрації не скаже свою позицію, якщо не відпрацюють профільні управління і департаменти. І це питання не можна розглядати просто сьогодні зранку, бо сьогодні забирають сертифікат. Якщо йти по такій логіці, то у нас сертифікат забирають всі ці 2-3 роки. Голова обласної ради Вікторія Москаленко розглядати це питання відмовилась. Пропонує депутатам проголосувати за зміни, погоджені бюджетною комісією. Комісія погодила це питання щодо 200 тисяч на кожну лікарню по медицині. І все фактично. 5 мільйонів гривень на лікування дітей на турботу. Після цього я прошу вас переходити до голосування і ще раз зазначу, що питання перепорту з Волоса якраз я не буду ставити на голосування. Це є порушення закону. Я нагадаю, що бюджет, який прийнятий був цього року 16 травня, він не розглядався взагалі на бюджетній комісії, це не завадило нам його прийняти. І я хочу сказати, що сьогодні маніпуляція про те, що визиває ДБР по прийняттю цього проєкту бюджету, бюджет, який не прийняв 16 травня, то визиває не з цього приводу, а з приводу підготовки вже готового рішення і внесення змін після голосування. Ми просимо підтримати і перенести свою позицію. Депутати проголосували за внесення змін до бюджету 2019 року. Питання щодо виділення 3 мільйонів на аеропорт Вікторія Москаленко на голосування не поставила. Депутат Федір Барна сказав, що звертатиметься до правоохоронних органів. 31-річного миколаївця підозрюють у розбещенні 6-річної дитини. Чоловіка затримали правоохоронці, говорить речниця Нацполіції в Миколаївській області Олена Бережна. До поліції Заводського району надійшло повідомлення від родини 6-річного хлопчика. Вони розповіли, що були у родині 31-річного місцевого мешканця, і в якийсь час зловмисник відвів дитину з поля зору очей батьків і вчинив з ним дії інтимного характеру. Хлопчик повідомив про це батькам, вони звернулися до поліції. Поліцейські затримали зловмисника за місцем його роботи охоронцем на будівництві.
Виявилось, що у чоловіка є розлади здоров'я. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу. Це дії сексуального характеру, вчинені до особи, яка не досягла 14-річного віку. Санкція вказаної статті передбачає покарання на термін від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі встановлюються всі обставини події та проводиться розслідування. Медики стан хлопчика не коментують. Миколаївські першачки цьогоріч отримали набори лего для занять в рамках нової української школи. Як учні використовують конструктор на уроках, знають наші кореспонденти. Загальноосвітня школа номер 51 – одна з тих, що отримує конструктор. Усього 128 наборів. Кожному учню індивідуально. У другому Г – 30 дітей. Тут триває урок «Я досліджую світ». Школярі разом з вчителькою використовують цеглинки лего. Дивляться відео про сонячну систему. Це сонячна система. Вона складається із сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Будуємо піраміду. Перше запитання – це перша цеглинка, потім нижче, нижче і нижче. Будуємо згори вниз. Розуміло? Так, перше питання. Яка планета сама найвіддаленіша від Сонця? Сама далека від неї. Обираємо. Мовчки, мовчки. На якій планеті існує життя? Друга цеглинка. Таким чином розвивається увага та пам'ять учня, говорить вчителька початкових класів Ава Місаренко. Мені дуже подобається, що я бачу одразу результат, що вони розуміють, а що ні. Це перше. Не тільки зворотній зв'язок, а я ще бачу, коли вони на уроках працюють з ними, вони проявляють свою творчість, свою уяву. Вони працюють з таким натхненням, їм подобається це. Вони переносять ігрову форму, як вони працюють і вдома з іграшками, вони це приносять на урок. І коли вони працюють з лего, вони більш такі розкропощені, вони бачать, що це робота більш вільна така обстановка, і їм працювати легше набагато. Перевіряємо. Увага. Відповідь. Сама найвіддаленіша планета – це Нептун, помаранчевий. На планеті Земля існує життя. Семирічний Олексій Усатов займається з лего другий рік. Ділиться враженнями. Це інтересно і воно розвиває мислення. Я запам'ятав, які планети в сонячної системи. Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Марс, Земля. Сонце. А восьмирічний Олександр Прокопець з лего зробив ракету. Я використовував яскраві цеглинки, ракета полетить на Марс. Відвідали урок української мови та літературного читання. За допомогою кольорових цеглинок школярі складають власну казку. Отже, корабель. На кораблі ми можемо побачити кого? Капітана. Ще кого ми можемо побачити? Кока. Умнічка. Ще кого? Боцмана, молодець, ще. Юнгу, ще. Кожна цеглина конструктора позначає предмет чи персонажа казки. Вправо розвиває уяву дитини та пам'ять. По морю плив великий красний корабель, червоний. На ньому був кок, боцман та капітан та юнга. В них були друзі. Помаранчева мавпочка, папуга, песик та кіт. Капітан побачив у біноклі зелений берег, зелений острів та помріяв, як він полежить на піску. Мені це подобається тим, що тут є багато варіантів. Є варіанти на спритність, є на уважність. Є просто гра. Є гра на фантазію. У школі працюють за матеріалами двох методичних посібників від фонду «Лего». Шість цеглинок «Лего» та гра по-новому «Навчання по-іншому». На уроках не тільки грається, говорить вчителька Оксана Волох.
Використання конструктора іншим формам навчання не заважає. Поетапно на кожному етапі уроку влучно вводимо в урок саме елементи Лего. Тобто ми працюємо не весь урок, а елементи вводимо. За допомогою Лего ми впроваджуємо ігрові та діяльності методи навчання. Тобто, сказалось би, 6 цеглинок, але скільки може вони дати дітям. Цей розвиток фантазії, уяви, моторика пальців, помасажувати самомасаж і взаємомасаж. Це дати можливість кожній дитині висловити свою власну думку, скласти свою власну казочку, помріяти про щось дуже цікаве, дуже незвичайне, фантастичне. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко поза камерою розповіла, в наступному році школи отримують великі набори конструктора. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше інформації у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі!